Серед численної кількості спортсменів, що приїхали на змагання з Добропілля, Білицького, Донецька, Маріуполя, Вугледару, Дніпропетровська та Артемівська, були також і красноармійські боксери. Всього взяли участь 95 учасників. І самі змагання, і їх організація були на високому рівні. Звісно, на показательному рівні була зрелищність, там, і організація цього турніру. Там, молодці, ну, видно, що професіонали проводили турнір. Вот. Не було ніякого недовольства, судейство було на хорошому рівні. З 13 красноармійчан 7 привезли додому золоті нагороди. Ерік Гатіатулін вже 2,5 роки займається цим видом спорту. Провів 35 боїв і у більшості отримав перемогу. Цей раз виключенням не став. В цьому соревнованні було дуже багато противників, доволі хороших, але в моєму весі було їх багато. І я провів тільки один бой і виграв його, зайняв перше місце. Роман Сущенко також виборов золото у своїй вазі. Хлопець каже, що протягом всього бою ним керувало бажання показати себе. І йому це вдалося на відмінно. У мене було два противника, я провів два бої, оба побідів. Саме складне, мені здається, у мене був перший бой. Противник був більш опитний і намного більше займався, ніж я. Також золоті місця отримали Андрій Ткаченко, Дмитро Лаврут, Іван Чубричев, Олександр Старов та Максим Сухоруков. З гарними результатами виступили іще четверо красноармійських боксерів. Із почесним сріблом повернулися додому Євген Воронов, Владислав Карпачов, Юлій Мушкет, а також Євген Єрьоменко. Звісно ж, я хотів більшого, тому як я вважаю, я мог би виграти цього бойця. Турнір відправився в місті Доброполі, і я вийшов іменно з Добропольським. Можливо, десь не доработав, можливо, десь не дослухав тренера, тому показав не найкращий результат. Всі нагороди, які вибороли спортсмени, це як ще одна сходинка до нових, більш серйозних змагань, які, до речі, чекають на них вже у цьому місяці. Буквально на наступній неділі боксуємо по приглашенню також в Донецьку. Памяти заслуженного тренера Украины Леонида Казаряна. Вот. Потом у нас старт, это 13 июня, первенство Украины в Крыму, в городе Керчь. Зараз хлопці та їх тренер займаються над відпрацюванням своєї майстерності, вивченням вправ та відточенням рухів, аби у майбутньому поповнити свою колекцію новими нагородами.